Велика Британія скликає екстрене засідання Ради безпеки ООН через Лівію. Країна на межі нового витка громадянської війни. Командувач національної армії Халіфа Хафтар, який водночас представляє парламент, скерував війська на столицю. Там засідає уряд національної єдності, сформований за підтримки ООН і країн Заходу. За попередніми даними, військові вже на околицях Тріполі, і чиновники тікають з країни. Уряд національної єдності готується до оборони. До міста перекидається важка техніка. У Тріполі зараз знаходиться генсек ООН. Він вимагає зустрічі з фельдмаршалом. Засідання Радбезу попередньо відбудеться сьогодні у Нью-Йорку в закритому режимі.